лучшая команда Европы. Езил, небезпечна атака Реала. Роналду! Не забиває Роналду. Знову у нього м'яч обіграє суперника. Не точно передачу віддає. Вступає в боротьбу за м'яч. Месут Єзіл. Какой же неудачный прием Роналду. Это нервы. Как он принял мяч. Ушел в сторону от ворот. И вот. Арбело, Володимирович, він найкращий в Іспанії. Найкращий арбітр останнього п'ятиріччя Іспанії, вважається. Ну, Андерс Фріск теж був кращим в этом, в Швеції. Посмотрите, що делается. Ну, я сказав, що ми щось побачимо. Ну, і перед, да. тим, і перед тим був момент, от відмахнувся Арбело від Вілі, відмахнувся ліктем, просто не влучив. Да. Це вже намір. Ну, розумієте, тут, давайте, от, посмотрите, який момент. Ой-ой-ой, знову не попав, поміг, захищається. Втрачає м'яч Піке, швидко розганяє, контратаку Реал. Кріштіану Роналду набирає швидкість, Кріштіану Роналду входить в середній майданчик, Кріштіану Роналду, удар по воротах! Пінту парирує. Єзіл, подача, штрафний майданчик, удар! Боже ти мій, як щастить в Барселоні, Пепе! Наказав не підстригати газон Сантьяго Бернабеу і не поливати поле. Для того, щоб уповільнити гру. Сьогодні на Месталі газон підстриж буде грати на користь Барселони. Зараз ми бачимо, що... І дуже часто він налаштовував арбітрів на удар поворота! Від Педро по зворота проходить. Дуже часто Мауріньо з такими двословлюваннями, до речі, дуже непогано з цієї ситуації, непростої ситуації. Вийшов удар поворота! По зворота є з льоту Хаві Алонсо. Чагрі. Не проходить пас, удар Месі, ще воріту таке. Месі. Втрьох намагається відібрати м'яч футболісти Реала, Месі їх обіграє, обіграє вже п'ятьох. Месі, хороша передача, Педро, гол! 1-0! І от посмотрите, да. Что? Положення поза грою. Та було. Було. Було, вже в першому моменті було. Спочатку забіжав, потім так би... Начал виходити з неї ігри і потім... Входить у штрафний майданчик, ні, ще не входить, віддає пас назад, Месі, удар по воротах, Касільєс парирує, добивання Вільї, не влучає по м'ячу Вілья. Ін'єста, Месі віддає на Чаві, Чаві віддає на лівий фланг, тут Педро, Педро, ударна позиція, удар Касільєс! Да, спасає Касільєс, зараз. По центру пішов м'яч практично, ну... Хоча, звісно, Барсі у цих 10 хвилин, які залишаються до завершення матчу для того, щоб зламати опір. Месі, удар, Ін'єста, повз ворота проходить м'яч. Цей Ікер Касільєс ніби знав, що чекає на його команду. Який складний м'яч достав. Від Барсі, Чаві з м'ячем в центрі поля. Ось такий пас на Ліонеля Месі. Месі зупиняє м'яч собі на груди і вибиває з-під неї Марселу. Ледь не у власні ворота. Сарагосу, матч, який ми вже згадували. Ді Марія. Удар правою ногою, Пінто! Ну, нужно сказать, что там Роналдо играет у Адріана, поэтому... А вот и Роналдо, а вот и Роналдо втекает от Адріана. Роналдо, удар по воротам, схвал, де мяч? По взвороту пролетает мяч. Вот такие, посмотрите, видите, Адріана чуть-чуть. Да, ну... Зараз може бути цікава атака Реала. Ді Марія, подача за втримання, майданчик, гол! Кріштіану Роналду забиває Анхель Ді Марія. Блискуче обіграє суперника, виконує подачу. Кріштіану Роналду відкриває рахунок у цьому матчі. Ну просто... Ну от посмотрите, видите? Ми говорили о том, що не зря показували, що, може бути, заміну нужно действительно було зробити. І от, видите? Адріано проигрывает позицию. И, там, и позиция, и разница у взрослых. Ну попал здорово. Ну здорово тут. Комбинация дуже хорошая за участием Марсело Ді Марії. Пінта ничего не мог сделать. Протихід пробив. Конечно, там. да. 1-0. Кріштіану Роналду забиває свій сьомий м'яч у 4-му розіграші.